Телеканал КРТ представляє. Я буду виступати як людина, яка не вірить в те, що це настільки серйозна загроза для нас. Ну, будемо вважати, що це хтось нами керує і щось видумовує. Просто хотілося б звернутися до досвіду скандинавських країн. Тобто Швеція, наприклад, вони сказали наступне, що, ну, їх запитують, чому ви заходи карантину не вводите на своїх територіях, а вони кажуть, що ми порахували, що, в принципі, від цих заходів людей більше помре від того, що їм не буде їсти, ніж від того, що вони захворіють на коронавірус. От хотілося б зрозуміти, на твою думку, економічні наслідки для України, вони не будуть більш такими негативними для людей, ніж все, що стосується коронавірусу? Ну, економічні наслідки можуть бути дійсно катастрофічними і масштабними. Це правда, ми вже це бачимо по Європі, яка ситуація, люди залишилися дуже багато без роботи, взагалі. Тобто їх уволили і сказали, все, ніхто тримати працівників не хоче, офіси всі закриті. Тобто реально, так, да, безробітниця виросте, і, можливо, у нас теж. Ми не знаємо, яка буде ситуація через місяць, як поведуть себе багато компаній. І взагалі, в принципі, є таке мнення, що багато переоцінять ситуацію, да, используют, що, в принципі, можна працювати і дистанційно, і по скайпу, зачем ці всі офіси, зачем стільки людей. Да, то есть многие процессы уйдут... Десь вот... заплакав арендодатель, такий да, серйозний. Да, да, то есть реально говорят очень многие из бизнеса, что да, у них происходит вот такая переоценка благодаря этому вирусу, да, этому карантину, что... А зачем а як розглядаються судові справи зараз? Як, наскільки активно? В сокращеному очень режимі. Дуже багато справ перенеслись на май-июнь. Слушаться тільки... Тобто багато часу зараз з'явилось. Так як добре, да, що да, ти зараз да. блогер і да, маєш можливість. Стало більше, звісно. Ну, з іншої сторони, в дистанційному режимі все одно ж робота двигається, письменна робота двигається. Тобто є письменні производства, де ти просто подаєш документи і не ходиш в засідання. Но по уголовним ділам слушаються, міри пресечення слушаються, там арести. От, тобто слідчі судді працюють, а всі остальні, звісно, на карантині, і всі діла попереносились от на місяць, два, три, тобто як могли, так і подальше переносили. Тому в сокращеному режимі все працює. Звісно, коли це все закінчиться, нас чекає вау, от ми вийдемо, да, і буде все одновременно навалитися зі всіх сторон. Тобто на дітей, які да, там як-то вчаться непонятно, на студентів, на поступаючих, тобто взагалі непонятно, як це буде відбуватися, вступительна кампанія, як екзамени здавати, як це ЗНО. Тобто маса питань, як це все буде відбуватися. Але я думаю, що вони во власті самі не знають. Тобто вони щось говорять, якісь заявлення озвучують, да, з чим-то виступають, а потім це все виявляється, що це було на вчора актуально. А ситуація сьогодні вже кардинально помінялася, і тепер ще місяць карантину. Ну, цікаво, що нам робити? Нам краще казати, що все буде погано і підготовляти людей до цього, чи казати, що ну, більш-менш? Ну, надо, я вважаю, що треба как бы, успокоїтися, да, от не панікувати, звісно. Ну, знати, що все буде погано. Звершено так здравомисляще підходити, да, да. Готовитися к худшому, але надіятися на лучше, да, от як-то так треба, мабуть. Таке время живемо.